Суд у справі державної зради Віктора Януковича переходить до нового етапу – дебатів. Процес допиту свідків завершено. Хоча організувати явку ключових фігурантів у справі захист Януковича так і не зміг. Йдеться, зокрема, про Азарова, Захарченка, Клюєва, Якименка та Лебедєва. Головуючий суддя звинуватив адвокатів Януковича у затягуванні процесу і небажанні завершити цю справу. Обклавшись томами справи, захист екс-президента Віктора Януковича в Оболонському суді одразу йде у наступ. Зараз на прямому зв'язку разом з адвокатом Біленка Богданом знаходяться фактично три свідки захисту. Просимо зараз допитати. Це по-перше. По-друге, Азаров, Клюєв, Захарченко, Якименко, хто саме? Саме цим високопосадовцям часів Януковича напередодні суд дав останній шанс прийти сюди і розповісти про небезпеку, що загрожувало президенту-втікачу у лютому 2014-го. Та замість них адвокати пропонують допитати колишніх охоронців Віктора Федоровича. Після втечі свого начальника бодігарди теж покинули країну. Зокрема, свідок Раюк – це працівник Служби безпеки президента України, який був очевидцем спроби незаконного збройного захоплення за наказом з Києва. Та судді й прокурори не вблаганні. Клопотання захисту відхиляють, а адвокати Януковича беруться за важку артилерію і пропонують запросити до суду першого президента Леоніда Кравчука. Але прокурори проти. Свідчив про наявність і інформацію, наявність плану знищення президента України Віктора Януковича відповідно до плану Чарушевського. Можливо, це вже свідчить, що прокурор хоче також Самі ж прокурори переконують, вони не проти свідчень Кравчука, але після того, як суд заслухає колишніх силовиків. Щоправда, зізнаються, у щирість адвокатів Януковича прокуратура не вірить. Сторона захисту цілком недієздатна на даний час виконувати свої обов'язки, тому що на цей час не забезпечено явку інших свідків. Дві години суперечок, клопотань і судді оголошують рішення. Головуючий суддя звинуватив адвокатів Януковича у затягуванні процесу і в небажанні ставити крапку у цій справі. Судді нагадали, за 58 засідань вдалося заслухати півсотні свідків. Сторона захисту анонсувала 26, а до суду з'явилась лише половина. Клопотання захисту спрямовані не на реалізацію права спростувати обвинувачення, а подані, на думку суду, з метою унеможливити виконання судом функції правосуддя та ухвалення судового рішення у справі. Тож процес опитування свідків завершено. З 30 липня в Оболонському суді розпочнуться вже дебати. Щоправда, захист Януковича з цим не погодився і пообіцяв 20 липня влаштувати новий допит. Щоправда, де – не уточнили. Олег Корнієнко, Микола Зоценко, Олександр Кулаков. Факти ICTV.